Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається апеляційна скарга Новікова Сергія Леонідовича на рішення Тернопільського суду міста Києва 6 вересня 2021 року у справі. За адміністративним позовом Новікова Сергія Леонідовича до департаменту патрульної поліції про скасування постанови. Судове засідання з'явилися секретар виконання акту. Судове засідання з'явився позивач Новіков Сергій Леонідович та представник позивача Карпович Андрій Петрович. Хто позивач, хто представник? Позивач Сергій Новіков. Присідайте, будь ласка. Ваша честь, Андрій Карпович, там є в матеріалах клопотання і довіреність на посвідчення суду. Ще тільки буде клопотання зараз. Так, довіреність матеріала справи. Ми бачимо, да, ще не посвідчення. Щодо відповідачів, чи судове засідання не дивиться, належимо чи не повідомлення, фіксація здійсниться технічним засобом. Позивач, з'явили журналісти, ви хочете заявити клопотання, але вони вже знімають і фіксують. До вашого клопотання ми попросили. Ваша честь, я... того, як ви вирішили, вони не повинні були включати. Подивіться, ведеться фіксація. Я розумію, ваша честь, я клопотань ніяких не подавав щодо фіксації. Усно заявляйте, будь ласка. Ні, я не заявляю журналістам, я і сам є журналістом. Стаття 11 про судоустрій. Статус судді вказано, що не потрібно окремого дозволу на відеофіксацію. Ви повинні повідомити суду про те, що є. Так. Ми повідомляємо, ви ж бачите, що вони є, і вони виконують свої професійні обов'язки. І заборона відеозйомки, це, я вважаю, буде перешкоджання журналістської діяльності, тому я прошу... Ви повинні заявити про бажання, шановні. Ну, я бажаю, я не заперечую. Не заперечую. А я тобі повідомляю, що вас ще немає. Так. Бажаю, але нічого не сказав, що просить. І я бажаю, прошу суд не видаляти. Допустити журналістів? Допустити, так, да. А скажіть, будь ласка, хто ви? Назвіть, чому що ви ведете фіксацію? Ну, тих, кого я знаю, бачу представника газети «Екологія, соціальний захист», бачу журналіста всеукраїнського журналу «Корупціонер в Україні». І третій також екологія, соціальний захист. Це відповідачі? Ні, це журналісти. Це відповідачі? Да? Журналісти. Ні, свободні. Статус. Я розмовляю. Так. Зрозуміли. Оскільки дозволено від прямої трансляції і стріму, колегія ухвалює залишити в залі, не порушувати дисципліну і, будь ласка, одягайте маски. Скажіть, будь ласка, позивач, тут є довіреність у справі щодо вашого представника. Зараз зайшов з вами представник. У вас є клопотання, ви подавали? Так, ваша честь, у мене є клопотання, і ми надали матеріали справи щодо залучення представника мого Андрія Карповича. І також прошу суд завірити довіреність, це законом передбачено, та допустити Андрія Петровича Карповича моїм представником по справі. Перша інстанція, цей представник у вас був, так? Так, на жаль, суддя Коренюк не задовольнила це клопотання не допустила, так, і дала вказівку судовій охороні викинути мого представника судової зали і журналістів, які також... Присідайте, будь ласка, присідайте. Ми оголошуємо матеріал справи, додана довіреність, де зазначено. Цієї довіреності я завірення Новіку. Адреса доручає Андрію Петровичу Карповичу. Ви дали документи, так, секретарю? Так. Андрію Петровичу Карповичу, так? Так. Карповичу адреса. Реквізити представляти мої інтереси, пов'язані зі справою, номер справи наш. Брати участь у судових засіданнях, подання справи, отримувати, подавати необхідні документи, в тому числі позовні апеляційні, касаційні скарги, подання пояснення докази, засвідчувати власним підписом справних документів. Безстроково, без права довірити. І Карпович, вибачте, є підписи. Вважаєте дану довіреність посвідчити, так?
Також час. Ще хотів би сказати, що в статті 59 Конституції України я маю право вибирати представника на свій розгляд. Присідайте, будь ласка. Порадившись на місці, а ви можете відпочивати, нам одного, я думаю, не ставте. Це спокійно. Дякую. Порадившись на місці, колегія суддів ухвалила клопотання позивача Новікова Сергія Леонідовича задовольнити довіреність видану Андрію Петровичу Карповичу, посвідчити в судовому засіданні у разі, відповідно до статті 59 частини 2, в разі задоволення заявлене клопотання щодо посвідчення довіреності фізичної особи на ведення справи, суд без виходу до нарадчої кімнати постановляє ухвалу, яка заноситься секретарем судового засідання до протоколу судового засідання. Сама довіреність засвідчена підписом судді, копія приєднується до нотаріальної справи. Продовжується судове засідання. Інше клопотання було? Ваша думка? Представник, будь ласка, і позивач, прошу встати. А вам оголошується склад суду. Справа слухає колеги 6-го апеляційного адміністративного суду у складі судді доповідача Вітвіченко, судді Кисмишина Вічевецького, за участю секретаря Мельні. Чи довіряєте ви складу суду? Відводів немає. Немає. Довіряю вас. Чи отримали ви пам'ятку, зрозуміли процесуальні права? Пам'ятка знаходиться під мікрофоном, можете нагадати. Ваша честь, процесуальні права зрозуміли. Недоцільно повторювати, зрозуміли. Права зрозуміли. Чи є клопотання у вас до початку розгляду? Немає? Інших клопотань немає, ваша честь. Присідайте. Ваша думка з приводу наявки департаменту патрульної поліції. Чи можемо розглядати без відповідача? Ваша честь, можна, вони були завчасно повідомлені, суд переконався, що вони повідомлені, можна так, ваша честь. Вони не виявили свого бажання. Порадившись на місці, колегія суддів ухвалила розглянути справу у відсутності відповідача департаменту патрульної поліції, оскільки справа, дані справи, 10-денний день розглядається, 10-денний строк розглядається, термін розглядається, а тому належним чином вони повідомлені будь-якими засобами. Доповідає колегія суддів, позивач Новіков Сергій Леонідович звернувся з позовом до суду до департаменту патрульної поліції, в якому просив скасувати постанову серії ГБ номер 476912 про притягнення Сергія Леонідовича Новікова до адміністративної відповідальності за частину 2 статті 44 значком 3 УПА повністю. Закрити справу з підстав, передбачених пунктом 1 частини 1 статті 247 УПА за відсутність складу адміністративного правопорушення. Рішенням Дарницького районного суду міста Києва від 6 вересня 2021 року позовну заяву залишено без задоволення, а рішення суб'єкта владних повноважень без змін. Не погодившись з рішенням суду, позивач Новіков Сергій Леонідович звернувся з апеляційною скаргою. Просить скасувати рішення суду першої інстанції, прийняти нове рішення, яким позовні вимоги задовольнити. При цьому апелянт посилається на порушення норм матеріального та процесуального права. Чи підтримуєте ви свою апеляційну скаргу? Хто? Позивач чи представник? Представник. Ваша підтримуєте честь, скаргу? Так, підтримуєте. Позивач, чи підтримуєте? Аполянт, підтримуєте ви скаргу? Так, ваша честь, підтримую повну. Присідайте, хто буде давати пояснення спочатку? Хто надається представнику позивача для пояснення? Ваша честь, пояснення, щоб не затягувати розгляд справи, коротко і по суті. В судовому рішенні суд першої інстанції посилається на єдиний доказ, який міститься в матеріалах справи. Це відео, надане самим же позивачем, яке начебто підтверджує, що він був без маски. Водночас, проаналізувавши, якщо ви можете передивитися це відео, на ньому прямо вбачається, що там навіть обличчя позивача немає на тому відео. Тобто на ньому абсолютно не зафіксовано, що позивач був без маски. Взагалі не видно ні його обличчя, нічого. Тобто цей доказ підтверджує, притом на цьому доказі прямо було засвідчено, що
Навпаки, самі працівники поліції перебувають без масок, які повністю не захищають нос, тільки рот. Те саме працівниця цього Абан. От саме не зафіксовано, що вони дійсно вчинили правопорушення. Але жодного доказу, що позивач був без маски, немає абсолютно. Це свідчить про те, що суд першої інстанції абсолютно не досліджував цей відеодиск з доказом. Абсолютно не досліджував. І це було, при тому суд першої інстанції так сформулював своє судове рішення, що начебто позивачем з доказу наданого позивачем вбачається правопорушення. Але як там можна бачити, якщо ви можете власне на власні очі переконатись, там навіть обличчя позивача на тому відео нема. Це я. Друге, місце складення постанови про адміністративне правопорушення. В кінці відео там зафіксовано, що працівники поліції запропонували, приїдемо разом з нами до відділку поліції. Ми не могли їм суперечити, Тому що, як думаю, могли застосувати фізичну силу, ми вимушені були їхати. Але в той же час існує рішення Конституційного суду, ну суд знає і так, ще від 15-го року, що місце складення правопорушення, місце вчинення і за місце вчинення – це дві різні речі. Постанова виноситься на місці, тобто безпосередньо в приміщенні Абану. Постанова була винесена у відділку поліції. Тобто це вже є навіть кримінальне правопорушення, частина 4, 382. Вони не виконали рішення Конституційного суду. Склали в іншому місці. Третє, в разі затримання, в разі, ну, у нас було запропоновано, по суті, було доставлено до відділку поліції. В такому випадку, щоб їм унеможливило винести постанову на місці. Це тільки якщо б ми, наприклад, чиняли якусь непокору, якби ми не підкорялися якісь вимоги, що нас вимушені були доставити. Матеріалів про звісно непокору немає, невиконання закону вимог. Матеріалів про адміністративне затримання немає. Доказів, що Сергій Леонідович Новіков перебував в приміщенні Абанку без маски, нема абсолютно ніяких. Працівниками поліції не надано. А навпаки, на своє підтвердження, тим паче цей диск, так, на тому диску видно, що я дійсно без маски, але це інша справа. За себе я не заперечу, але його там немає без маски. Тому наразі вони не надали доказів, чи був він в маски, чи був без маски. Тим паче обов'язок доказувати в адміністративних справах покладено саме на відповідача. Крім того, я хотів би звернути ваше ще, що взагалі, по-перше, ну, додатково, що особа, яка притягається до адмінвідповідальності, по суті, прирівняна відповідними рішеннями ЄСПЛ до обвинуваченої особи. Там близько 10 рішень, не буду перераховувати, їх суд і так, як добре без мене знає. І будь-який сумнів тлумачиться на користь особи. Отже, самий головний сумнів – відсутність прямих доказів належить від перебування без маски. Так. І ще одне також хотів би звернути. І ще одне хотів би звернути увагу ваша честь щодо авторозподілу справ. У матеріалах справи містяться. Перша інстанція? Так. До авторозподілу справ. Зараз уже відкриті кримінальні провадження з цього приводу. Це немає. Можна це? Має відношення до предмету розслідування. Так. Добре, ваша честь. Тоді цей момент опустимо. Я акцентую тоді увагу в такому випадку, що допустими мають бути належні докази допустими доказами. Допустимими доказами є письмо, відеодокази, аудіозаписи. Вони мають підтверджувати вину. Вина повинна полягати, тому що він дійсно щось десь порушив. Але це, якщо це відеодоказ, там має бути прямо зафіксовано. Таких доказів немає, ваша честь. Ми вас почули. Ви підтримуєте сумову? Є справа. Колеги, є запитання до вас? Ви підтримуєте? Підтримуєте? Чи є доповнення у вас? Чи все сказав представник? Ні, ваша честь. Не буду забирати ваш час. Я думаю, представник досить. Ми розуміли вашу запитання до позовича, коли ми сьогодні також не маєте. Колеги, переходять до дослідження матеріалів справи. Матеріали справи в одному томі. Колеги, активно дослідили матеріали справи, диск, все, що було. Чи ви вважаєте, як звернути увагу на конкретний аркуш справи? Представник і позивач доказ, який не підтримав. Який аркуш вважаєте? Ще, я наразі матеріали справи всіма не знаю. Я хотів би звернути вашу увагу. Якщо можна, якась постанова 213, 201, диск, так. Диск, бачили. Диск, так. Крім цього, я хотів би вашу звернути увагу на постанову 211 випадках і постанову 1236. Вона також вистачає. Це направлені правопорушення 16-7? Ні, не цю. Постанова Кабінету міністрів України щодо нас.
Щодо носіння масок, так. Що... Ми не знаємо так ще. Ну, ваша честь, такому випадку, наше головне доказ, що... Ми бачили. Чи є доповнення до пояснень у вас, позивача? Ні, ваша. Немає, ваша честь. Не буду бачити. Ви можете завершувати? Можемо закінчувати з'ясування. Колеги, судді ухвалили закінчити з'ясування обставин по справі, перевірки доказів та перейти до судових дебатів. Слово в дебатах надається представнику позивача. Ваша честь, прошу скасувати рішення суду першої інстанції повністю, задовільнити в повному обсязі нашу апеляційну скаргу, задовільнити в повному обсязі повну заяву, тому що де-факто, де-юре і постфактум будь-яких доказів вини Сергія Юрійовича Новікова не надано і матеріали скаргу. Що просити в дебатах позивач? Прошу підтримати нашу скаргу і винести законне рішення, так як вимагає цей закон. Колеги, виділяється нарадча кімната. Прошу зачекати. Речі, будь ласка. Речі, будь ласка. Сережа, забери позицию. Она у вас что-то катает. Так, забираем ее. Судді доповідача Вітіченко, судді Кузьмишина Вітічевецького за участю секретаря мерії, розглянувши відповідь у судовому засіданні адміністративну справу за апеляційною скаргою Новікова Сергія Леонідовича на рішення Дарницького районного суду міста Києва від 6 вересня 2021 року у справі за адміністративним позовом Новікова Сергія Леонідовича до департаменту патрульної поліції про скасування постанови встановила. У нас є повний текст. Читаю поповний текст, чи дозволяє? Резолютивно, коли текст із завтового засідання відразу. Добре, дякую. Ну, фіксації скажіть, що немає заперечень. Нема заперечень, ваша честь, нема. Керуючись статтями 243, 250, 287, 315, 321, 322, 325, 329 КАС України, колегія суддів постановила апеляційну скаргу Новікова Сергія Леонідовича задовольнити. Рішення Дарницького районного суду міста Києва від 6 вересня 2021 року скасувати та прийняти нове рішення. Адміністративний позов Новікова Сергія Леонідовича задовольнити. Визнати протиправною та скасувати постанову інспектора роти номер 1 батальйону 2 полку номер 2 управління патрульної поліції в місті Києві департаменту патрульної поліції старшого лейтенанта поліції Гордійчука Андрія Володимировича по справі про адміністративне правопорушення серія ГБ номер 476912 від 16 липня 2021 року. Справу про адміністративне правопорушення відносно Новікова Сергія Леонідовича про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною 4 статті 44 значком 3 УПАВ закритий. Стягнути за рахунок бюджетних асигнувань департаменту патрульної поліції. Адреса, виключити код ЄДФО. Виключити код ЄДФО. На користь Новікова Сергія Леонідовича. Адреса, реквізити, судові витрати в загальному розмірі 1135 гривень 00 копійок. Постанова набере законну силу з моменту проголошення, оскарження не підлягає. Суддя доповідає судді, підписи, судове засідання закінчено. Повний текст буде видано негайно, судове засідання закінчено.
так, а потім запалювати. Я кнопку виключити нажав, вона запірувала.